Верховна Рада проголосувала за створення тимчасової спеціальної комісії по фортифікаціях та дронах. Саме створення цієї комісії вчора вимагали в Раді і блокували трибуну. Завданнями нової ТСК буде вивчення потреб у дронах та формування держзамовлення на закупівлю. Крім того, комісія має контролювати облаштування фортифікацій на лінії зіткнення та цільове використання коштів на їхнє будівництво. До складу увійшли 8 слуг народу та по одному представнику від всіх фракцій та груп парламенту. Головою призначили «Слугу народу» Миколу Задорожнього.